З розслідування гучного злочину очолюють працівники ДБР. Кримінальне провадження відкривають за статтями «Умисне вбивство» та «Перевищення службових повноважень». На ранок середи представники прокуратури виступають із заявою про затримання патрульного, який застосував табельну зброю. Поки що затримана одна особа. Правомірність, порядок, все алгоритм їх дій, це і буде предметом дослідження цього кримінального провадження. Правозахисники переконані, істину допоможе встановити відео з нагрудних камер патрульних. Відео з бодікамер поліцейського – це докази, да? Це докази, які мають бути вилучені в відповідності до законодавства, відповідності до КПК. І чи дозволить слідчий там, або представник керівник, прокурор, да, розсекретити, показати це відео, це питання до них. Тобто, і чи мають вони зараз намір це зробити, можливо, якийсь кусок оприлюднить. У середу ввечері Нацполіція оприлюднює відео з нагрудних камер поліцейських. З кадрів стає зрозуміло, що правоохоронці стикнулися з лайкою та погрозами.